Всім привіт! Сьогодні у нас заготівля сіна. Ось таке там вже натюковане сіно будемо брати. Тут люди косять, заготовляють і продають. У них колись корови були, зараз вони вже корів не тривають. І сіно продають. В цьому році беремо по 2 гривні 60 копійок. В цьому році тюки такі гарні, невеличкі. Мені дуже подобаються. В середньому 15 кілограмів. Приїдемо додому, зважимо. Ось такі дивіться. Ось така тут техніка в людей стоїть. Такий причеп невеличкий. Бачите, тут вони перевозять ним. А ми грузимо в свій причеп. У нас влазить сюди у 3 шари, ні, навіть 4, да? В 4 шари 31 тюк влазить сюди. В тому році ми брали більше тюки, були важчі на руки і важче було їх сюди складати. А в цьому році такі наче під розмір роблені. Ось так папа в нас тут закладає. Важко це, звісно, але так. Так що будемо ми грузитися. І вже приїдемо додому, я вам покажу, скільки ми привезли. Плануємо брати 62 тюка. Це приблизно тонна сіна. Ми вже впакувалися і зараз будемо вже їхати додому. Таких робимо 2 ходки сьогодні, щоб привезти додому 62 тюка. Дивіться, яка тут краса. Які красиві квіти. Дивіться, яка краса. Супер, дивіться, скільки його тут. Дивіться, яка краса. Взагалі, супер. Будемо їхати додому. Ось таке сіно привезли додому. Так що в нас сьогодні заготовка сіна для кроликів. Тут зараз кладемо в дворі і ввечері вже будемо перевозити на горище. Тому що в нас вже будуть дощі завтра, можливо. То потрібно його забрати на горище. Зараз хочу зважити, скільки один тюк важить. Вроді би як домовлялися по 15 кілограмів в одному тюку, але я хочу вдома перевірити, чи так воно і є.
Вогі я увімкнула. Зараз спробую покласти цейчук на ваги. Ага, я не покладу, папа. Ну дай мені один. Думала, я така крута. Одною рукою покладу тюк на ваги. Угу. Ой, почекай, почекай. Що це тут? Щас, щас. Що це показує? О, все, ноль. Ану, встав. Так. 16,7. Так що навіть більше, ніж... Ну, в середньому, я думаю, там є і менші тюки. В середньому буде десь 15 кілограмів.